Засідання виконавчого комітету закінчилося купою поліції та напівсвідомістю присутніх. Гострі обговорення питань переросли у справжній теракт. В епіцентрі подій була і наша знімальна група. Початок засідання виконкому виявився голосним. Активісти одразу почали виступати проти прийняття одного з питань. Вони протестують проти введення в дію транспортного конкурсу. Цей конкурс із самого початку проходив дуже напружено. Активісти то й діло вимагали розгляду пропозицій інших перевізників, а не тих, хто вже возить сумчан кілька років. До того ж, останнє засідання цього конкурсу з невідомих причин проходило за закритими дверима. І ось тепер активісти кажуть, рішення прийняли, але не дали можливості громадськості із ним ознайомитись. Не може виконком приймати будь-які рішення інакше, ніж виключно у спосіб, передбачений законом. 19 стаття Конституції. В межах 30 днів і після 20-денного оголошення. Немає іншого способу, передбаченого законом. Члени виконкому звертають все на інші органи влади. Всі повинні оприлюднюватись, як рішення виконкому, так і рішення ради. 50% ви, шановні депутати, приймаєте без оприлюднення в 20 днів. І не розказуйте, що ви не порушуєте закон. Крики та перепалки могли б скінчитися лише зачитуванням проєкту рішення. Втім, усе виявилось набагато епічнішим. Із коридору адміністрації пішов дим, а вже за кілька хвилин він накрив геть усе приміщення. Члени виконкому, преса та усі присутні поспіхом вибігали з кабінету, закриваючи обличчя, чим могли. Виявилось, хтось жбурнув димову шашку. Поки свіжий воздух є, нормально. Оце вам Робер. Оце вам защитить. Оце результат. Виграть себе. Так, это Михаил, позвоните на низ. Позвоните. На низ позвоните, чтобы перекрыли выход. Чтобы выход перекрыли. Выйдите. Одразу після надзвичайної події виконком перенесли у інший кабінет. Втім, вже там кворум не зібрався, тож за це питання голосувати було нікому. Усі тихенько прослухали проєкт рішення і мовчки розійшлися. Уже після наради міський голова пояснив, що буде далі робити. Ми будемо радитися з юристами, чи можемо ми подовжувати договори, тимчасові договори перевізникам, які сьогодні перевозять ті, що залишилися, тому що багато з них вже відмовляються. А от з приводу димової шашки мер сказав, що буде звертатися до поліції. Ми бачили, що сьогодні не тільки мені стало погано, так трошки, да? Сьогодні багатьом, у нас і жінки, їм трошки стало погано. Я думаю, що ну, такими методами ми просто не можемо вирішувати питання. Та після закінчення засідання галас не скінчився. У коридорі купа поліції та активісти. Правоохоронці намагаються опитати свідків, втім останні пручаються. Можете пояснення треба дати. Так ви розберіться, ви хочете пояснення, чи ви хочете слідчу оперативну групу? Біля приміщення, де проходило засідання виконкому і розглядалось транспортне питання, невідома особа в коридорі біля цього кабінету, де проходив це засідання, положила димову шашку. А також встановлена особа, яку цю димову шашку вже винесла з приміщення. Наразі правоохоронці вивчають записи відеоспостереження. Таку подію кваліфікують як хуліганство. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.